І так стартували команди. Нагадуємо, що на першому етапі спортсмен долали двохметрову перешкоду, гасили умовну пожежу та справжній відкритий вогонь. В Івано-Франківську 13 команд добровільної пожежної охорони та місцевої пожежної охорони з усієї області змагалися сьогодні на Кубку Святого Флоріана в Івано-Франківську з нагоди Дня рятівника. Окрім того, у пожежній естафеті учасники на тренажері «Кайзер» кувалдою переміщали балку та тягнули по дистанції манекен вагою 80 кг. Дмитро Сікора із Старолисецької місцевої пожежної охорони ліквідовував відкритий вогонь. Каже, в цій справі головне дотримуватися техніки безпеки та не посковзнутися. Я вже 15 років працюю в пожежній Старолисецькій громаді, що я вже, як то кажуть, привик до того. Перемогла у пожежній естафеті добровільна пожежна дружина з села Прокурава Косматської громади. Найшвидший результат команда отримала з другої спроби, бо першого разу у них не спрацював вогнегасник. Завершальний норматив естафети виконав Микола Слежук. Перетягнув. Прохання представникам команд забезпечити прибуття учасників на старт бойового розгортання. Це як витягання із хати потерпілого. Задоволені за команди і за всіх учасників. Особливо за нас. Другим видом змагань було бойове розгортання. Рятувальники за допомогою пожежного рукава заливали мішень водою, поки не спрацює сигнальна лампа. Рятувальник Роман Галюк представляє добровільну пожежну охорону із села Лани Дубувацької територіальної громади. Каже, поки що його команда має непоганий результат. Кожен член команди знає свої обов'язки і він підключує, головне не швидше подати воду, щоб швидше вода була у ствольника, хто, власне, стоїть на гасінній пожежі. На Івано-Франківщині наразі діє 11 добровільних пожежних охорон, які співпрацюють з Державною службою надзвичайних ситуацій. Зарплатню вони не отримують, але більшість має професійну техніку, а персонал пройшов професійні навчання. У нас знаходиться безпосередньо в населеному пункті, і той час прибуття до місця пожежі він є надзвичайно швидкий, саме короткий. Це є основна така перша перевага. Наступне – це є, скажімо так, умовно військо, яке знаходиться в розпорядженні голови тергромади, взагалі мешканців територіальної громади, до яких вони можуть звернутися не тільки для гасіння пожежі, скажімо, для ліквідації якоїсь повені, ліквідації наслідків дорожньо-транспортної пригоди. За підсумком змагань перемогу здобула команда добровільної пожежної охорони з селища Кути. Друге місце у пожежної охорони з селища Заболотів. Бронзу вибороли рятувальники із села Прокурава. За високі результати призери змагань отримали рятувальне обладнання. Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.